вишивані сорочки, головні убори, елементи святкового та повсякденного одягу, а також посуд та тарілки, оздоблені за традиціями того часу. Все це можна знайти за дверима одного з приміщень у Рахівському будинку культури. Ініціативою створення цієї кімнати була ідея працівників будинку культури. Тут зібрані елементи гуцульського народного побуту. Тут ми можемо побачити від рушників різної автентики до елементів гуцульського жіночого стрия, чоловічого стрия. Так само можемо побачити вишиванки, рушники, килими, які мають назву ліжники. Вони виготовлялися безпосередньо з хутра овець. Та килими, яких можемо зараз побачити в нас тут на підлозі, які називаються верети. Гуцули найкраще зберегли свої традиції. Одяг наших предків також вирізнявся вишуканістю, багатьма прикрасами і різноманітними кольорами. Вишиванка – традиційний одяг гуцулів, який зберіг свою актуальність і до сьогодні. Вдягали здебільшого на свята. На свята, на Пасху кожна дитина в сім'ї мала мати вишиту вишиванку. І мама старалася протягом року вишити і для себе, і для чоловіка, і дітей. Ну, якщо дітей було декілька, то старалася швиденько встигнути. Гуцульським жіночим одягом була вишита сорочка та спідниця. Кожна гуцулка вишивала собі сорочку сама, тому і орнамент обирала самостійно. Одяг притаманний для нашого регіону, він був в стародавні часи, це була вишиванка, це була підшитка, юбка, яка носилася під безпосередньо запасками, і пояс. Зрозуміло, що кожен мав мати кептар. Головний убір у них був хустка, в діточок, до церкви так само діткам одягали хустки. А якщо вже дівчина була така трошки підлітком, то зав'язувалися косички, де впліталися ленточки. Вишивані сорочки раніше передавали як придане – свекрухи для своїх невісток. Одну з таких вишиванок до музею принесла пані Ольга. Каже, що колись її свекруха подарувала їй на весілля українське народне вбрання. Ці сорочки мені подарувала моя свекруха. Їм уже понад 50 років. Ці сорочки дісталися їй також від її свекрухи. Це як придане було? Так, як придане. А це вже вона подарувала мені, а я подарувала для нашого музею. Багато в Рахові вишитих отаких речей. Я свою свекруху переконала в тому, щоб вона подарувала нам, так як у нас відкрився музей старовинних речей. І вона мені подарувала їх. І за це я їй дуже вдячна. Чоловіки ж мали більш практичний одяг. Гуцульська ноша складалася з вишитої сорочки, кептарика, сердака та гугля. Нижнім поясним одягом чоловіків були сині або гранатові штани. Одягали у зимовий більш період, коли було холодно. Одягали кептар, а зверху одягали сердак. Сердак. Сердак був більш святковим і його одягали здебільшого на свята. Якщо Пасха, до прикладу, була холодна, то кептар вже не одягали, одягали свого роду сердак. Шаровари широкі і звичайну сорочку, але без вишивки вже. Бо ну, вишивка вона була вже свого роду багата і це був святковий одяг. І на повсякдень цей одяг був такий, щоб він був зручний. Також у музеї представлені елементи ремесла, яке тоді було популярне на теренах Рахівщини. Жінки прели килими на верстатах та за допомогою ручної пряжі. Ось один із приладів для ткацтва. Це для прялки. Коли пряли і вже безпосередньо з самої вовни робили нитку, то намотували на цю штучку. Так? Клубочок був маленький. Коли робили багато нитки, щоб виготовити ліжник, то вже намотували на великий клубок, бо це було незручно маленькими клубочками відкладати. У музеї представлені й тогочасні прилади для виготовлення сиру та консервації. Усі експонати у гарному стані та хоч зараз готові до використання. Бринзу зберігали, молоко зберігали, квасили фасолі. Гордістю гуцульського музею є парни. Так раніше називали великі подушки. Для них господині вишивали наволочки. Подушки наповняли гусячим чи курячим пір'ям, яке попередньо обробляли, мили та просушували.
Подушки в давнину були не такі, як зараз у нас малесенькі, а були метражом 1 метр на 70. І тут потрібно було досить багато що прошити. Подушки складалися на постелі в пірамідній формі. І хочемо ми, до речі, хочу що сказати, зробити цю постіль, застелити великою парною, наповнити подушки, які маємо в двох техніках – гладдю та хрестиком. Була окрема кімната, в якій зберігалися отакі подушки, отака застелена постіль. То була прийомна кімната, в яку приходили тільки гості для показу. А звичайні подушки вже були звичайні, не вишиті, але так само метражом 1 метр на 70. Доторкнутися до історії та побувати у будинку справжніх гуцулів можна щодня. Зберегти культурну спадщину та показати нащадкам, як жили пращури – головне завдання працівників установи. Тому діляться, що поповнюватимуть музей все новими експонатами.